Євангелії відкривається перед нами мудрість Господня, яку можна звати простими словами. За іспитаннями, іноді за скорбями і плачем приходить радость, і унікальна радость вічна духовна. Все, що має Отець, каже Ісус, то все моє. І зато я вам і сказав, що од мого прийме і все возвістить вам. Пізніше ясно буде, що за заслуги Ісуса Христа Отець Небесний пошле Духа Святого на День П'ятдесятниці образується небесна інституція Церков Христова. Не та, котра реєстрована у Мін'юсті, бо любі 3 жони, або 3 чоловіки можуть зареєструвати зразу 2-3 релігії. Річ іде не про релігії, реєстровані в Мін'юсті, а о Церкві Христовій, яку визнає Бог і яка в мірі іменується Вселенська Православна Церков. Удивительно, як це до неї всі рвуть. І в нашій державі є Православна Українська Церков, де предстоятелем блаженніший митрополит Онуфрій, так був і Київський патріархат, і автокефальна вже була, а вияснилося, що ні одно, ні друге не добре. І почали глядати ще третє, но й то оказалося недобре. Почому? Да пішли не по путі Божому, а по путі земному, обманному, безбожному. Но Бог Отець послав за заслуги Ісуса Христа спасіння роду людському, основав церков, в котрій ми з вами прибуваємо, готуємося для Царства Божого. Церков – це як ніяка лікарня, або точніше, не тільки лікарня, скільки операційна, де йде операція, де Дух Святий вирізає із нас усі наші гріхи, апендицити і прочі болезні, і нариви, і язви. А тому Церков Христова за заслугою Ісуса Христа прийняла Духа Святого, котрий донині в церкві православній непрестанно дійствує, поддержує у людях правильне розуміння Євангелія, правильне розуміння віри Христової. І то іменується священним преданням, коли в Церкві Христовій, котра основана не лише на Євангелії, бо наша церква основалася ще тоді, коли писаного Євангелія не було. І ще люди лише знали по пам'яті, наізусть, і безошибочно оприділяли, коли у них буде точне Слово Боже, а коли до них прийде хтось із различними соблазнами. Господь в нинішній Євангелії каже нам таку фразу: «Іще мало, і же не увидите мене, а потім паки ще мало, і знову увидите мене». Апостоли не порозуміли цю просту фразу, в якій Господь указав їм: «Ще мало, і ви видите мої іспитання, іскушення, розп'яття, ви восплачете, а мир возрадується, но потім мир заплаче, а ви порадуєтеся, що Бог відкрив перед людьми можливість вернутися в Царство Божє». Скільки би людей хотіли вернутися, які заблудилися в джунглях, на нормальний путь? Якщо в них не є компаса, якщо в них не є якихось орієнтирів, вони просто загинуть там. Да й у простому лісі може загинути. Но життя ведь тот самий ліс, якщо тут не мати правильних орієнтирів, правильних, православних, чоловік може в цьому мірі заблудити так, що вийти з нього не зможе, а кінець буде пекло і вічні муки. Об'ясняє ці слова, Господь порівнює їх словами, каже: жона, коли родить дитину, терпить болі, носить 9 місяців, і то не може їсти, і то не може пити, і то не дивитися, і постійно думати про дитинку, і молитися, щоб Господь, зав'язавши плод, щоб розвивався плод у радості, в молитві, в святості, щоб мама не дивилася различні образи, які б нарушали чистоту і впливали б на младенця. Потім 9 місяців носить, і вдруг треба ще в болях родити. Но що стається з матір'ю, коли вона родить дитинку, і всі болі, і всі напасті, терпіння, труди забиває? Почому? Каже Господь, коли родиться отроча,
уже не помнить скорби за ту радость, що родився чоловік в мір. Його не було. До рождення нашого нас принципіально не було. І вдруг, по Божій милості, по любві мужа і жени, рождається дитинка. І вже, явившись в мір, уже не пропадає. Уже призвана душа до життя, і в цьому мірі Бог призиває нас помнити отот принцип, котрий нині в Євангелії. Якщо нам в цьому мірі і прийдеться, або приходиться нам терпіти гонення, униження, оскорблення, так це не признак того, що ми неправильно віруємо, як трактують в цьому світі в телевіденні слабенькі журналісти, в яких нульове поняття про релігію, а тому, що мір этот ненавидить церкву Христову. Усі секти любить, усі секти гладить, а церкву Христову ненавидить. І періодично, як і в жони рождаючіся, періодично гонення на церкву. Іменно ці гонення зачастую бувають достаточним условием увидіти, що ми в істинної православної канонічній церкви. Так, скільки треба доказів мати, котра церква істинна, та церква істинна, котру сесь мір не хоче прийняти. Да й нас Господь назвав, ви не од міра сього. Якщо ви сте од міра сього були, сей мір ужасно жорстокий, ненависливий, ненавидить вас. І буде вас ненавидіти, і не чекайте нагороди. Люди сього міра починають помститися тобі за те, що ти прийняв рішення не йти по путі цього світа, а піти Божим путем. Хочеш з нами йти, хочеш бути між чорними біла ворона, от іди станеш. І вдруг чоловіка, котрий ще ніч не зробив, уже газети пишуть, то злочинець, тот вірує не так, як ми, а значить, він ще не зробив зло, але, навірно, планує. І в результаті людей православних в цьому мірі записують нараз в опасних людей, котрі щось можуть не так зробити, як требує цей світ. І от Євангеліє просить нас, що печаль, гонення на землі не бувають случайні. Вони мають місто. Їх не треба боятися, але в гоненнях треба потерпіти, щоб не впасти, щоб не купитися на приманки цього світа. Наші люди, котрі деколи дивляться телевізор і чують, як журналісти оцінюють церкву і віру, і кажуть: Господи, та мої малі діти розумніші, чим еті обманщики. Ведь дітки знають, що віра в Бога – це дар Божий, це таке інтересне, благословенне, радісне. Що він таке каже по телевізору? Діти вже определяють обман. Мало того, сам Господь сказав, коли молився в одній молитві: Господи, благодарю Тебе, що всю мудрість євангельську відкрив Ти, Господи, младенцям, і ніяк не порозуміють етого мудрейші цього світа. І завершається Євангеліє такими словами: «І ви печаль маєте нині, но пак і узрю вас, і возрадується серце ваше, і уже радості вашої духовної в церкві Христовій». Коли ви стали на путь Христов, уже вашої радості ніхто не одніме від вас, бо ето радость впечатлена, писана на генетику, писана в серці і в душу. Її не можеш одняти. Можеш тільки набити, в тюрму покласти, но віру з нього вибрати не можеш. Іменно і ето і є удивительне благо, котре Бог подарував нам, вірним дітям Божим. Господи, благослови наших людей, щоб були вірні Господу, щоб не тільки формально ходили до церкви, як формально ходять спортсмени в зал, записався і ні разу не підняв гантелі, а щоб, ходя в храм Божий, ми навчилися молитві і покаянню. Бо це дві умови, два інструменти пов'язані з собою. Коли молишся Богу, то внутрішньо нараз рождається чувство покаяння: Господи, прости мене, а то, що я наробив, або що я планую, або що залізло в мене і стало другим моїм я, привичками. Боже, прости мене. Православним християнам
не личить казати: Господи, дякувати, що я такий мудрий, що я все маю, що я такий святий. Це перший признак мертвого чоловіка або книжника і фарисея. Для християнина подлинно молитися: Господи, благодарю Тя, що допустились ми печалі, соблазни, гонення, судові переслідування. Що ще може цей світ зробити? Ну, Господи, благодарю Тебе за те, що Ти дав мені силу все це потерпіти, перенести, щоб укріпитися, щоб мати добрі погляди, правильні, православні на цей світ. Щоб той мір хитрий, підступний, котрий навіть пісні для молоді розробляє, не просто пише композитор, а на спеціальних комп'ютерах розробляють ритми, щоб та музика убивала внутрішній мір, стирала пам'ять, коли молоді люди цілий день слухають музику, на вухах і Божий світ не чують. Хто це придумав? Щоб вирвати молодого чоловіка із красоти духовної і забити його в гул музики сьогосвітньої, яка, уви, а ще би й могла бути доступна періодично, коротенько, но не так много. Ми, православні, навчилися всьому мати міру в питтю, в їді, в одежі, в музиці, у талантах, у способностях, у наших оцінюваннях іскусства. Все це нужно, но все має бути в силу, і все має бути єдному підчинено. Що ми тут маємо на землі? Готує нас бути учасниками Царства Божого. Благо, щоб ми дякували Богу, іспитання і печалі, щоб нас провірити надійність нашу. І так поступаючи, перемігши всі напасті і суєти, силою Божою ми йти на землі, залишившись дітьми Божіїми, дітьми канонічної церкви православної, а в вічності разом з святими, з тими, які тут на землі такий же путь пройшли, і єдно з ними б наслідувались ми Царство Божие. Амінь.